У Криму попрощалися із солов'єм кримсько-татарського національного руху Шефікою Консул. Вона пішла з життя на 84-му році. Поховали ветерана національного руху сьогодні у Сімферополі. Вийшовши заміж за активного учасника національного руху Мустафу Консул, Шефіка Ханим включилася у національний рух. Вона поширювала інформацію про кримських татар, про збори і майбутні народні демонстрації. Через це співробітники радянського КДБ безліч разів проводили обшуки у будинку Консул. Шефіка Ханим, незважаючи на переслідування, продовжувала радувати і надихати учасників національного руху своїм чудовим співом. Через це її назвали солов'єм національного руху кримських татар. Шефіка Ханим – автор десятків пісень та музики. Світ побачив і збірку з її авторськими творами. Безліч її пісень присвячені народу і національному руху. Ах, ветаным, doğanda yerimiz в полный голос. Dilegim sensin, bağrında teslim edilsin. Son nefesim. Это daha başla. Bu inisiyatifin antı da kullanılmadı. Toprağını gözüme sürtüp anteyledim. Kırma kaçmayın doktor. Hep söyledim. Hep sözlerime dedim. Шефіка Консул завжди підтримувала телеканал АТР, який після окупації вимушено покинув півострів. І навіть фінансово підтримувала роботу телеканалу, незважаючи на те, що сама була пенсіонером. Долучаючись до прямих ефірів, завжди говорила, що мріє побачити вільний від окупантів Крим. І закликала молодь підключатися до національного руху. Biz yan Kırım'a ayak bastık dep kuanganda bizim dilimizge düşmanlık etkenler 200 yıldan beri düşmanlık etken kene arkamızdan gelip yetti. Bizim millet çok şeyler görüp geçirdi. Revolütsiyadan geçti. Nikolay Cenk'inde de iştirak etti kardedelerimiz. Bu büyük cenkte de iştirak ettiler. Kene de bizim sepe öldüre bitiremedi. Akıbeti de bitiremeyecek. Hepsi bir bizim millet azatlıkın sevgen millet. Kimseye boyun eğmegen millet. Boyun eğmedik. Eğmeyeceğimiz